претензій. Дуже багато. Ви здаєте цвіт нації. Шановні, тут вже про здоров'я не може бути мови. Наші хлопців там гинуть, ніхто нічого не робить. Вибачте мені. Давайте у відставку, хай прийде людина, яка буде спасати Україну. Тому що ми таке знаємо, що вже далі немає куди. Ну, якщо ви знаєте, ви мені скажете. Так, запросіть нас 10 чоловік після зустрічі, запросіть нас. Ми розкажемо, де знайти гроші. Тому що ви тільки просите, Яценюк їздить по заграницях і просить гроші, а в нас гроші під ногами, а ними їх збирає. Олігархи, наповнюють бюджет країни статків олігархів. Скільки вони будуть красти? За що гинула Небесна Сотня? Вам не стидно дивитися мені вічі 60-річні жінки? Тому що я роблю. Ви нічого, абсолютно мало робите. А якщо відкритим текстом, взагалі нічого не робиться. То ви довели країну до зупинення. Вибачте мені. Ви ж сюди з порушення неправил дорожнього руху заїхали. Ваші наші гарантії. Зустрічають громада, волонтери, учасники АТО. І ми дуже з нетерпінням вас чекали. А ви знаєте, яка нас одна єдина нас проблема. Це війна. Страшна війна. Ми дуже просимо, написали громадою, волонтерами, Радою Майдану, учасниками АТО. Будь ласка, дуже хотіла би, щоб ви прочитали, ми підписалися. Ми хочемо, щоб ви прочитали ці літери обов'язково, щоб не відклали в сторону, а прочитали. Наше прохання велике, бо якщо ви за Україну, за єдину, то, я думаю, ви не будете байдужими. Ми дуже просимо. А що ви передаєте? Звернення там. Ми передаємо звернення від учасників АТО, від волонтерів, від спілки, всіх спілок Хмельниччини, від громади Хмельниччини, від усього, можна сказати, народу. Про насущні питання армії і... Самі наболівші питання, які касаються нашої армії. Добровольчим батальйонам ми просимо дуже вас особисто. Надайте, будь ласка, прикладіть всі зусилля, щоб надали їм державний статус. Бо ви знаєте, я ще єдну хвилину. Ви знаєте, ми хочемо з вами взагалі зустрітися. Я одне єдине питання хочу задати. Дивлячись в очі. Ви знаєте, ми з Петром Олексійовичем, ота як з вами, весь Майдан пішли, ми до нього зверталися не як не до головнокомандуючого, а як до побратима, як до близької людини. Ви знаєте, коли ми з вами зустрінемося, я не прийду. Каже Яценюк, що він нас вислухав. 5 хвилин, нам не треба багато, тому що в країні війна, дійсно нема коли роз'їжджати. Але наше звернення було відвернуто 5 разів. Хто там сидить у кабінетах, не знаю. Користь нашої України і Хмельниччини. Далі вас прошу. Оте єдине запитання я вам дам. Скажіть, будь ласка, хто може тільки захистити нашу батьківщину? Патріоти? Патріоти. Ті люди, які хочуть дійсно йти захищати наш край. Скажіть, будь ласка, чому цим патріотам, людям, які хочуть йти захищати нашу землю, не дають їм ні статусу, ні одежі, ні взуття, ну нічого, голі боси. Це жінка, яка кожну неділю їздить. Скажіть, будь ласка, а таке враження, що нашій державі не потрібні патріоти, а ідіоти потрібні. Розумієте, дуже боляче. І ми рахуємо, тільки ті хлопці, добровольці, які на передовій зараз захищають Широкину, тільки їм честь і хвала. Ради них ми тут стоїмо і просимо вас, доносимо, донесіть туди, до Верховної Ради, до всіх, щоб хлопці, а батальйон Донбас, батальйон Азов повернули в Широкіно. Тому що тільки 2 дні, як я приїхала в Широкіно, Донбас плаче, ті, що єдиниці лишилися. Вони кажуть, ми зрадили правий сектор 8-го роту Арата, не роту, а батальйон уже. Ми зрадили. Наше повістово дуже боляче. Ми вас дуже просимо. По формі, Валя, по формі. Блок «Солідарність» дає форму, а ми нічого не можемо. В армії форми не дають. Валя, скажи. Щоб ми зустріли його після, тому що ви є членом. 10 чоловік, я визначаю 10 чоловік. Член уряду, і будете сьогодні відповідати за весь уряд. Форма на ринку продається, а в армії форму немає.
Зюськін тут є, має йти. Я зараз скажу всім, хто має йти. От зараз жінка вам висказала. Давайте я вам скажу пару слов, а потім ми, як договорились, сядемо і пройдемося конкретно по обращенню, по всім питанням. Я понял, самый больной вопрос Широкина. Значит, у нас есть вокруг Широкина вооруженные силы и есть у нас батальоны Национальной гвардии. Вокруг? Так, конкретно скажите. Запихалась политика. Вы хотите почути, чего хочете почути? У нас там батальон Национальной гвардии Азов и батальон Донбасс. У нас 8 дней назад распоряжением Генерального штаба произошла ротация. Мне, как министру, поступило указание завести морских котиков, вывести на самый... И вы не взрываете на снарядах, на тех самых... Чекайте. На сегодняшний момент и Донбасс, и Азов находятся в распоряжении своих мест дислокации, находятся на месте. З Лебединського забрали. Чекайте, смотрите, разница в чем между министром внутренних дел и командующим вооруженными силами, начальником генерального штаба. В том, что каждый отвечает за свое. Я отвечаю за Национальную гвардию, горжусь Азовом и Донбассом, и еще 32 добровольческими батальонами, которые я создал своим приказом и все время их поддерживал. Так? Теперь сегодня, когда вы такое говорите, вы должны ясно понимать, мы не можем себе позволить, чтобы вооруженные силы наши, находящиеся под единым командованием там, двигались хаотично. Но наши вооруженные силы докерувались. Смотрите дальше. Если даже я считаю, что решение об отводе на другую позицию подразделения Азова и Донбасса не слишком своевременно, то я не буду спорить с командующим. Я сначала выполню, потом буду обсуждать. И это правило войны. Нет. Слушайте. Головась так само, да? Почуй это меня. Это правило войны. И на сегодняшний день самые боевые подразделения наши находятся в полной готовности. Я полагаю, что по факту ротационного периода они вернутся на свои позиции, как уже было неоднократно. Тут нет никакой подоплеки. Вот вы должны это почувствовать. Да? Кто ответит за сдачу Левайска? То потім. Потім. Скажіть, будь ласка, одне єдине запитання. Скажіть, будь ласка, чому тоді добре за Донбас почуто, за Азов почуто? Не почуто, я вам розкажу про що ще. Скажіть, будь ласка, чому? Скажіть, будь ласка, чому спецрозвідка 79-ї аеробригади виведена з Маріуполя? Я знаю, 79-я бригада. Феникс виведений. Ну звідки я знаю про 79-ю бригаду? Ви з ким розмовляєте? Пане Ваку, ми дуже просимо. Сьогодні буде прем'єр-міністр, ми теж поспілкуємось, так? Ми хочемо, щоб він нас тут прийняв. Дивіться, зараз, як ви просили, давайте, скільки, 10 чоловік, тихонько сядемо, пройдемося, я трохи більше спокійно. Хорошо? Хорошо. Потім опять вийдемо, кому що не почули, і ще раз скажемо. Добре? Пане міністр. Пане міністр. Одно запитання, можна? Прошу. Будь ласка, я вибачаюся, пане міністр, у нас є бивший депутат Верховної Ради Рудик Іван Леонтьєв. Взяв на збереження військову частину, це військова база ракетної дивізії. 4 кілометри, 180 метрів залізної дороги продав. Все остальне майно уничтожить. Тобто не тільки, що там війна йде, да? А уничтожають її в нас. Тут на місці. Дякуючи вам, да, я спеціально прийшов, от я начальник міліції області, Рудик Іван Леонтьєв взявши, дали для того, щоб він зберігав. У вас є звернення, якесь письмо? Да, є звернення. Дайте мені. Будь ласка, я обов'язково вам сьогодні подам. Давайте негайте час, я прошу вас, Жіночка. Ініціативну групу, йдемо. Да, хорошо, я йду. Він наш, ми він купили. Майно забираємо нас. Собі купляє, прокуратуру купляє. Почекай, я зараз скажу. Він наш міліт прорубили. Пане міністр, допоможіть нам. Є. Ми вже...